вітає команда першого міського. Доброго вечора. На часі випуск новин про головні події святкової п'ятниці. Далі у студії працює Наталя Болдинська. Плюс 50 у Кривому Розі знову обіцяють взяти у лізинг новий електротранспорт. Кредитний договір має укласти комунальне підприємство, міський тролейбус та Європейський банк. Але спершу таке рішення повинні узгодити депутати на сесії 29 серпня. Йдеться про 50 одиниць транспорту, які обіцяли придбати ще рік тому. Проте зробити це так і не вдалося. Депутати підтримують ідею замінити маршрутки на просторий громадський транспорт, адже старі мікроавтобуси вже не справляються з навантаженням. Ну, учитывая тот факт, что маршрутное такси не выдерживает никакой критики, во-первых, по техническому состоянию транспортных средств, во-вторых, по сервису, который они предоставляют, и по временному промежутку, до которого они осуществляют перевозки, вполне логичным является тот факт, что Криворожский городской совет финансирует программы по покупке троллейбусов и больше автобусов большой вместимости. Таким образом, мы со временем должны вытеснить некомфортные, маловмещаемые маршрутки из городских улиц и заполнить их коммунальным транспортом. Нагадаю, 10 серпня у Кривому Розі на лінію вийшли 7 нових одиниць громадського транспорту, 4 тролейбуси та 3 автобуси. Ще 4 тролейбуси мають приїхати до міста восени цього року. З міського бюджету на покупку транспорту було витрачено більше ніж 60 мільйонів гривень.